Уродженець Маріуполя і його захисник Дмитро Дубінін повернувся із полону на початку листопада. Після шпиталю він приїхав у Хмельницький, бо тут знайшла прихисток і чекала на нього мама. До речі, із нею ми спілкувалися улітку, і вона хвилювалась дуже, тому що нічого, окрім того, що син у полоні, вона про нього не знала. А сьогодні радію нагоді поспілкуватись із самим Дмитром. Вітаю. Добрий день. Скажи, Дмитре, чи бував раніше у Хмельницькому? Ні, це в перший раз. А в планах було сюди приїхати? Насправді ні. Я був в Маріуполі, там працював, і я не хотів нікуди їхати. А коли вже знав, що будеш їхати у Хмельницький? Якісь були очікування? Він виявився більш великим, більш гарним, ніж я очікував. Мені дечим нагадує Маріуполь. Чим конкретно, я не можу сказати. Але от, це на якомусь емоційному рівні? Так, так. Більш на емоційному рівні. Маріуполь пережив окупацію в 14-му році. Ти як корінний маріуполець і служив уже в Нацгвардії от на час цього повномасштабного вторгнення. От цікаво почути оцей місяць, лютий 22-го року. Чи були якісь відчуття того, що може трапитися біда ще більше, ніж тоді була у 14-му? Так, так. Чому це проявлялося? Новини. Навчання російської армії поблизу наших границь. Щось у серці підказувало, що щось буде. 24 лютого для мене розпочалось десь приблизно о 3-й годині ночі. Мені подзвонили з частини, сказали збір. Я поклав трубку і зрозумів, що все, починається. Склав свої речі, визвав таксі та поїхав на роботу. До цього я навчав особовий склад. Я і зараз є інструктор. Коли почалась війна, воювати. Час, коли треба було навчати, вже пройшов. Треба було воювати. Ось. Тому мої навички більш згодилися, як же бійця, солдата. А наскільки готовий був до цього? Важко сказати. До цього, напевно, не можна приготуватися. Мені здається, що як би ти собі не казав, що ти готовий, коли ти стикаєшся з війною, все одно все йде не так, як ти планував. Все значно складніше? Так, особливо, коли ти в перший раз з цим стикаєшся. Що передувало тому, як ви вже зайшли в Азовсталь? Нас повністю блокували. По Маріуполю дуже сильно стріляла їхня артилерія, як корабельна, так і польова, авіація. Наші позиції з кожним разом знищували. В них була така тактика просто знищувати все. Все, що є, вони знищували. Тому виходило так, що нам інколи ми не могли залишатись на позиціях, тому що їх вже не було. І з часом вони нас витісняли, і нам прийшлось повністю уйти на Азовсталь. На цьому етапі багато втрат було? Так. Дуже. А на Азовсталі? Теж були. Чим займалися безпосередньо там? Воював. Угу. Все. Був на позиціях. І більше я нічого не можу сказати. Якою була реакція, коли надійшов наказ про те, що треба припинити оборону Маріуполя? Чи очікуваним він був? Можна сказати, що так. А на чому взагалі ви трималися? На волі. На вірі в те, що ми переможемо. Помирати ніхто з нас не хотів. Тому залишалось тільки стояти та боротися. Все. Коли отримали наказ, ви
усвідомлювали, що подальший ваш шлях – це у полон? Ну, взагалі так. Але то, який полон буде, ну, цього мало хто усвідомлював. Я зрозумів, що я в полоні, коли нас посадили в автобуси, там були озброєні росіяни, і тоді я вже зрозумів, що все, ми їдемо в полон. Оце я зрозумів ще тоді. Щось вони якось реагували, щось казали, от що ви від них відчували і чули от в автобусі? Я вже не пам'ятаю, що вони казали. Сильно вони з нами не розмовляли. Хлопці з інших автобусів розповідали, що деякі росіяни навіть захоплюються захисниками, тому що ми зі звичайними автоматами та ручною протитанковою зброєю стримували Росію. І наскільки... З усім можливим озброєнням. Так, так. Куди ви потрапили? В полон спочатку я потрапив в Єленівку. В Оленівку? Так, так. Був там до 2 червня. Потім мене перевезли у Калінівську колонію, місто Горлівка. І до свого обміну я вже знаходився там. Чи були допити? Допити були і в Оленівці, і в Горлівці. Тиску не було. Ну, на мене не було. Я для них був нецікавий, тому що ну, в мене було поранення, і десь половину всього часу, що була осада Маріуполя, я був у госпіталі з пораненням. Тому для них я не був дуже цікавим. Та й моя посада для них теж не була дуже цікавою. Мама поділилася радістю про те, що от нарешті сина обміняли. І вона сказала, що ти дуже схуд. Наскільки? Кілограм на 15, може 20. Зважився лише в Горлівці. Там я важив приблизно 60 кілограмів. Ну, це вже на той час, коли я там вже досить довго був. В Горлівці годували краще, ніж в Оленівці. Тому, ну, там я трішки від'ївся, так би мовити. Те, що не вистачало їжі, це основна була проблема в Оленівці? Як щодо інших умов? Ну, в нас не було кроватей. А на чому спали? На матрацах. Інші спали піддони, на яких ставлять там щось важке, дерев'яні. Ми їх ложили та стілили на них, хто карімати стелив, хто одяг стелив, і на цьому і спали. Людей було дуже багато, тобто барак умовно розрахований приблизно на 200 людей. Це по 100 людей на кожен поверх. Нас спочатку туди заселили 500 людей з гаком, тобто спали всюди. В коридорах, на сходах, в усіх кімнатах, які були, тобто усюди. Навіть у туалеті люди там спали, тому що місця не було. За цих півроку полону, так? Так. Чи була можливість зв'язатися із рідними? Ні. Жодної. Ви думали, що зараз відбувається в Україні? Ну, взагалі ми знали, що відбувається. Ну, більш-менш об'єктивної інформації ви все одно якось отримували, так? Так, так. Я не хочу своїми словами нашкодити тим хлопцям, які ще залишились в полоні. Ось тому є. Серед тих, хто зараз у полоні є, ваші близькі, друзі, знайомі? Так, дуже багато. Ну, взагалом це ті, з якими я раніше служив. Угу. Меншою часткою ті, які вже стали мені друзями в полоні. Ну,
людей ще там багато. Не в перших лавах, скажімо так, вас звільнили. Так. Можливо, ви вже відчували, розуміли, за яким принципом іде звільнення? Ні. Ми будували, так би мовити, свої догадки, але точно ми не могли сказати. Пригадайте той момент звільнення, коли ви вже ступили на землю, розуміючи, що це вже точно вільна українська земля. Ну, це було чудово. Я би так сказав, що для мене сонце якось по-іншому почало світити. Якось вільно стало. Вже не треба було тримати руки за спиною та опускати голову. Можна так сказати, що навіть трішки хотілося заплакати. А чи потрібна була і чи надавалася психологічна допомога? Так. Ну, не скажу, що вона мені сильно потрібна, але поспілкуватись з психологом, ну, я радий. І зараз я якраз ходжу до психолога, спілкуюсь. В мене є моменти, які мене, ну, дуже визивають деякі болісні відчуття. Щоб ці моменти болю не викликали, чи ставитися до них по-іншому? Щоб вони болю не викликали. Маріуполь. Яким згадуєш його? Рідним. Дуже рідним. Напевно, що самим кращим містом для мене. Де, ну, в мене було все. Спочатку сонячний, а потім такий, як я його бачив останній раз. Розбитий, згорівший і втрачений. На час втрачений. Залишились там знайомі? Так. А якось контакти з ними підтримуєте? Що розповідають, що там зараз? Там Росія, там Мордор. Знаю, нічого хорошого вони не розповідають. Скільки часу ти собі відводиш, от, щоб бути у Хмельницькому, і як вибудовуєш своє життя і плани потім? Ну, зараз планую зробити другу операцію на іншій руці. Після цього реабілітація, після операції, та, думаю, повертатись до служби, вставати в стрій. Коли повернетесь у вільний Маріуполь, що перше ви би хотіли зробити там? Знайти всіх колаборантів та зробити їм боляче за те, що зрадили Україну. Зрадили Маріуполь. Якщо зможу, то так, я повернуся до нього з радістю. Тому що я вірю в те, що коли ми його звільнимо, відбудуємо, він стане ще кращим, ніж був. Тому що він стане справжнім символом відродження нашої України.